і сьогодні ми з вами продовжимо розглядати приклади використання штучного інтелекту, але вже не в текстовому режимі, а в графічному. Ми з вами, якщо б на декілька місяців раніше розглядали цю тему, могли б скористатись найбільш поширеним та відомим у нашому світі штучним інтелектом, який генерує різноманітні графічні зображення. Цей штучний інтелект має назву Midjourney. Зараз він існує у режимі так званої бети, до якої, можливо, раніше було долучитись безкоштовно та працювати. Зараз, на жаль, така можливість була вже закрита. Немає змоги тестово, безкоштовно, наскільки я це розумію, користуватись Midjourney. Можливо, тільки купувати підписку. Підписка там щось коштує $8 на місяць. Самий дешевий тарифний варіант, який я там бачив. При натисканні на кнопки «Приєднатись до бети» нас перекидує до Discord-каналу. Ви можете перейти до Discord-у, користуючись глядачем, або якщо користуєтесь десктопною версією, можливо користуватись додатком для операційної системи, з якою ви працюєте. Що з собою уявляє цей сервіс? У Discord ми з вами можемо генерувати зображення. Ви бачите, загальний тут є так звані стрічки, до яких у нас з вами надаються згенеровані зображення. Для того, щоб згенерувати зображення, нам потрібно надати текстовий опис. Взагалі-то ми з вами всі зображення, котрі тут бачите, це автоматично згенеровані на підставі текстових описів об'єкти. Тобто ось у нас щось схоже на тривимірну візуалізацію, ось на генерацію персонажів та таке інше. Ну, безліч варіантів всього. Якщо ви звернетесь до стрічок, а не загальних базових каналів, де усе підряд за рейтингом висвітлюється, ми з вами зможемо передивитись запити. Ось якась людина скористалась ось таким текстовим описом. Текстовий опис, як вже ви бачите, необхідно робити на англійській мові, поки ще ніякі інші мови цей сервіс не підтримує. А після того, як ви розробляєте текстовий опис, ну, наприклад, тут жінки та мужчини майбутнього спрямування в активному якомусь убранні, стиль вказано, тона вказані, рівень деталізації вказано, використання гумових поверхень та таке інше. І якість. І ви побачите, що тут щось дуже дивне. Пустеля, і рівень пустелі тут 5, натуральне освітлення, фокусировка для камери, загальний рівень освітлення і технологія, яка використовується під час генерації зображення. Річ у тому, що можна перемикатись на деякі технології для того, щоб генерувати зображення. Під час генерації зображень ви можете обрати кількість елементів за умовченням, налаштованим таким чином, що у нас генерується 4 зображення. І на підставі цих 4 зображень можливо вести працю. Ну, наприклад, можливо отримати повнорозмірне зображення обраного цих елементів. Можливо перегенерувати це, натискаючи ось таку кнопку, яка виглядає в формі кола із відповідними напрямними позначеними на цьому колі. І можливо генерувати безліч елементів. Ви тут побачите, що перша незручність, з котрою ми з вами стикаємось, одночасно велика кількість людей генерують зображення у цьому каналі.
І після того, як ви згенерували, після вас ще безліч людей може згенерувати велику купу зображень, і у вас цей елемент буде трудно знайти. Ну, потрібно буде шукати, а вже ж тут є система пошуку, яка може працювати в залежності від користувача, тому знайти це буде можливо, але тут якісь зайві рухи потрібно буде виконувати. Тому навіть самі розробники кажуть, що ви можете зробити свій власний Discord сервіс, під'єднати сервер, під'єднати до нього технологію Midjourney і генерувати на власному сервісі, на власному сервері ці зображення, тому ви будете бачити лише ваше зображення, і користуватись цим більш зручно буде. Я вам не буду демонструвати, як це робиться, тому що ви можете знайти і відео, і текстові описи, і документацію з цього сервісу, як це робити. Нам важливо зрозуміти, для яких потреб ми можемо це використовувати. Ну, по-перше, у нас з вами є сервіси, ми розглядали ArtStation-и різноманітні, да? Розглядали сервіси, які вам допоможуть, мають допомагати під час ваших мозгових штурмів, під час того, як ви обираєте стиль, обираєте, як ото кажуть, мудборди, дошки настроїв, тобто ті зображення, з якими бажаєте працювати. А цей сервіс, він допомагає нам з вами, не користуючись тим, що є в інтернеті, генерувати нові зображення на підставі цих нових ідей. Тобто цей штучний інтелект, він допомагає розробляти нові ідеї. Ви просто надаєте напрямок вашої думки візуальної, а візуалізацію робить штучний інтелект. І ми з вами можемо це покращувати, додавати нові деталі, прибирати зайві деталі, змінювати кольори, якось обробляти отримане зображення, все це може робити на підставі цього сервісу. Навіть якщо ми не дуже розуміємо, як їм користуватись, у нас з вами є сервіси, які дозволяють згенерувати, допомогти нам з генерацією відповідних описів нашого графічного зображення. Описи графічного зображення мають назву на англійській мові prompt. Тобто, по-перше, що ми бажаємо згенерувати? Ну, наприклад, я скористуюсь перекладачем, щоб не робити зайві помилки. Скажемо, нам потрібна людина в футуристичному фоні, на фоні міста майбутнього. Ну, наприклад. Ми перекладаємо цей опис на англійську мову, а вже ж можемо скористатись ось цим. Але ми можемо отримати, наприклад, 4 різних результати, які будуть в різному стилі зроблені. А якщо ми вже визначились типом стиля, нам потрібно буде цей стиль якось додати. Ось я сюди прибираю все зайво, і ми бачимо, що ми потребуємо персони в футуристичному бекграунді. На бекграунді у нас місце майбутнє. Ну, for example, ми прибираємо, тому що я не дуже вчасно в це встиг розробити. Отже, у нас є хмарні сервіси, які генерують, не тільки, ну, дозволяють нам згенерувати повний запит з налаштуванням якості. Ну, наприклад, яке може бути на майбутньому зображенні, наприклад, освітлення. І ви можете обрати тип освітлення вашої сцени, візуальний стиль, там, 80-ті, 90-ті, кіберпанк, наприклад, ось, додаємо кіберпанк, і ось тут ви бачите, що до текстового опису було додано
якісь оператори, про які ми нічого не знаємо. Ну, тобто нам потрібно дійсно було б ознайомитись документаціями Midjourney для того, щоб одразу вдало генерувати і потрібне оточення, якість, кількість деталей і таке інше. Все це можна зробити на підставі ось таких сервісів. Налаштування камери, макролінзи, там ще щось. Ну, наприклад, я дійсно беру макролінзу і додам до генерації. Кольори, які нас будуть цікавити. Ну, золоті кольори, наприклад. Да? Якість зображення, стилістика, розмиття, матеріали та таке інше. Тобто візуально ви накладали якість, деталізацію, освітлення, колористику і отримали готовий промпт, тобто готовий опис, за яким можливо згенерувати з відповідної якості. Ну, натиснути копію промпт. Ось. У Дискорді для того, щоб генерувати нове зображення, ви повинні обрати любу з цих кімнат. Тут існує команда Image Prompt, яка і дозволяє відповідно генерувати. Ну, я приберу Image Prompt з попереднього. І нам потрібно буде лише натиснути кнопку для генерації. Ну, ви бачите, що в мене немає можливості користуватись безкоштовною підпискою. І мене пересилають до купівлі там, де нам розповідають, скільки буде коштувати. Ну, взагалі тут ви бачите, що у нас це попереднє welcome screen, вікно, яке містить інформацію про сам сервіс. Так, ну, документація нас не цікавить. Тобто, де генерувати, що у нас існує відповідний сервіс, який вже вміє генерувати, не тільки промпт такий, промпт ось такий теж ми можемо надати опис того, що нам потрібно побачити, і він допоможе нам згенерувати все інше на підставі. Так, стоп. На підставі того, що ми забажаємо. Деталізації, кольори і таке інше. Для Midjourney це дуже розповсюджений сервіс. У нас з вами існують. Я не міг не розповісти про цей сервіс, тому що я, коли він був безкоштовний, в бета-версії надавали нам 60 генерацій безкоштовно. Ви просто пошту вказували під час реєстрації якусь новеньку, так можливо дійсно було користуватися їм нескінченно кількість часу. На жаль, ця можливість зараз є відсутня. Тому ми з вами розглянемо аналоги з цього приладу. Як тут ми могли на підставі існуючого зображення працювати? Є сервіс, який дозволяє робити налаштування і підгружати сюди зображення. Ну, це все робиться через команду строку. Ну, це не дуже приємно, скажімо так. Не дуже зручно навіть. Ось. А сьогодні ми з вами на практичному прикладі поговоримо, як користуватись безкоштовним сервісом, ну, напівбезкоштовним сервісом, який є доступний. Це штучний інтелект Леонардо. Він є, ну, в деякому чині конкурентом Midjourney. Ось, ми запускаємо цей елемент. Він працює у нас в браузері. Початково, взагалі, нам не потрібен для цього Discord. Ну, це можливо теж назвати деякою невеличкою перевагою. Ми бачимо, що тут існують, ну, як завжди, галерея останніх найбільших
приємних праць, на підставі котрих генеруються зображення. Для того, щоб почати працювати, у нас з вами існують 150 монеток, або токенів так званих. Ну, таке ж саме і в Midjourney існує кількість спроб або токенів. Ми можемо працювати в декількох режимах в Leonardo. Є сервіс генерації зображень. Він виглядає наступним чином. А у нас з вами під час генерації ми можемо використовувати текстовий опис. Ну, давайте скористаємось цим описом, який ми зробили. Людина на футуристичному бекграунді, да? Надамо. А чому не дуже коректно цей запит надан? Тому що нам потрібно вказати дуже точні деталі, наприклад, людина одна чи не одна, яка поза, який зріст і таке інше. Ну, тобто деталі потрібно бути надано в текстовому описі якомога більше. По-друге, у нас є можливість використати технології, які дозволяють генерувати зображення. Найбільш, скажімо так, потужна та розповсюджена технологія – це Stable Diffusion, яке дозволяє робити безліч всього цікавого. А окрім Stable Diffusion, у Leonardo є власні методи генерації зображень, які так і мають назву або Leonardo Creative, або Leonardo Select, або Leonardo Signature. І ще деякі варіації, наприклад, якщо ми бажаємо розробляти ізометричні будинки фантастичної спрямованості, є окрема технологія, яка більш зручним чином буде нам розробляти цей напрямок. Ось, ну, я буду Stable Diffusion останньої версії користуватись. Далі у нас є перемикач, навіть ми можемо Stable Diffusion до леонардовського стилю розробити. Річ у тому, що у нас під час створення запита є два описи. Це позитивний опис та негативний опис. Ну, тут це, ви бачите, prompt generation. Ми можемо перед prompt generation додати перемикач негативного промпта. До негативного промпта ми з вами додаємо об'єкти, які не повинні бути на зображенні. Ну, інколи там може згенерувати зображення з двома місяцями, трьома сонцями, та ще щось, людина з чотирма руками, наприклад, кінцівки якісь дивні. Все це, чого не потрібно бути на нашому зображенні, ми з вами вносимо до негативного опису, ну або негативного промпту, якщо підтримувати англійську термінологію. Далі, у сервісі існує ось тут автоматична генерація описів. Ну, наприклад, ми зробили цей опис і бажаємо отримати деякі ідеї. Ну, наприклад, ми знаємо, що повинна бути якась людина на футуристичному місці, але далі у нас щось з уявою з нашою сталося. Ми, ну, прийшли до якогось затику і не розуміємо, що робити. Тут ми можемо згенерувати текстовий опис, ну, кількість текстових описів ви вибираєте, і отримати ідеї до вашого напряму праці. Ну, наприклад, якась самотня людина, яка стоїть напротив скайскрепера у майбутньому. Якась людина напротив міського центру футуристичного спрямованості, а якась людина навпротив
вібруючої будівлі. Людина навпроті там якоїсь споруди, яка складається з компонентів. Ну, декілька варіантів того самого, але деталями різноманітними, різними за ознаками вони заповнені. Ну, ми з вами спочатку згенеруємо промпт, який ми отримали. Кожного місяця у нас безкоштовно надаються та обнуляються токени, щоб ми мали змогу використовувати цей штучний інтелект безкоштовно. А навіть кожного дня там потрохи ці токени повертаються. Ось. А ми з вами побачили, як виглядає самотня людина на фоні футуристичного. І, наприклад, ми додамо додатковий опис, що бажаємо отримати ось це, але у нас повинні бути кольори нашої країни, а не якісь інші кольори. І ми спробуємо подивитись, як це буде працювати в наших жовто-блакитних кольорах. Ну, мені чомусь здається, що цей варіант навіть кращий, ніж попередній. Тобто, вказуючи на деталі, ми з вами будемо отримувати інші варіанти. Слід зауважити, що за умовченням ось розміри наших отримуваних зображень, Prompt Magic Strengths, відповідність опису до відповідність генерованого зображення до опису. Ну, тобто, воно може бути дуже-дуже наближеним до текстового опису або мати якісь розбіжності. І цим перемикачем ми задаємо цей відсоток. 4 токена на таку якість витрачається під час генерації. Ну, давайте спробуємо прогенерувати, наприклад, варіант, який нам надала система, але ми другий варіант згенеруємо вже використовуючи наші кольори для того, щоб це побачити. І ви побачите, що це може відрізнятись стилями та таке інше. Ну, як я вже раніше казав, стилі можна змінювати не тільки за допомогою текстового опису, можливо змінювати стилі дійсно за допомогою перемикачів. Ну, наприклад, подивимось, як це в творчому Леонардо буде виглядати стилі, стилістики. Ми теж використаємо ось такий розмір і прогенеруємо теж той самий опис, але на підставі технології Леонардо. Технологія Леонардо більш творча, більш розмита, скажімо так, за умовченням, а більш нечітка, скажімо так. Якщо ви бажаєте отримати щось схоже на малюнок, ось ви бачите, що ми можемо використовувати цю технологію. Якщо потрібно більш реалістично, мабуть, швидше налаштувати технологію Stable Diffusion. І далі ви можете отримати високоякісне зображення, завантаживши його. Або ви можете спробувати перегенерувати це зображення. У нас з вами існує безліч інструментів. Ну, наприклад, ми бажаємо створити персонажа. Нехай це буде персонаж, робот-кіт футуристичного спрямування з великою кількістю дрібних деталей. Ось. Ми оберемо цей опис і спробуємо прогенерувати робота-кота
Так, щось тут. Так, ось тут. В мене трошки не туристичне, я бажав футуристичну розробку зробити. Ми генеруємо зображення одразу в наших кольорах. А після того, як ми згенеруємо це зображення, ми не вказали бекграунд, не вказали, що за тло буде використовуватись під час генерації. Ну, тобто в даному випадку у нас дійсно є якесь тло. Ось що тут у нас є. У нас існує сервіс, який дозволяє прибирати це тло. Ну, це буде коштувати ще 2 токена, і ми спробуємо натиснути на цю кнопку, яка згенерує зображення. Ну, спробую згенерувати це саме зображення, але прибере задній план або тло. Ну, мабуть, поки ще рухається потрохи вперед генерації цього бекграунду, ми подивимось, що у нас тут є за інструментарій. У нас є інструментарій так званого апскейлінгу, який дозволяє працювати з рівнем деталей на зображенні. І у нас є інструмент редагування холста. Це щось вбудоване на кшталт Фотошопа із штучним інтелектом, коли ми можемо доращувати наше зображення до потрібних розмірів. Але усі ці дії будуть потребувати використання цих токенів. Праця з масштабами, ну і завантаження цього зображення. На жаль, чомусь з прибиранням фона тут вийшла якась незручність. Спробуємо натиснути сюди. Мабуть, якийсь час пік зараз. Тому, ну, якщо кількість запитів дуже велика, ми тут... Ага, одночасно. На жаль, я можу працювати лише з одною командою. Ну, мабуть, потрібно купувати підписку для того, щоб одночасно декілька команд застосовувати. Так, не працює зараз. Ладно, спробуємо режим канви. Так, канва нібито у нас з вами тут працює. А ось тут ми можемо догенерувати об'єкт. Ну, наприклад, так, стоп. Ну, я не розумію, чи так, генерація теж чомусь не спрацьовує. Канва взагалі в стандартному вигляді, коли все працює, дозволяє нам дегенеровувати частини наших зображень. Ось, ну, ви бачите, що дуже простий запит. Тут є теж 4 варіанти. 4 варіанти, вони якісь дуже дивні в нас вийшли. Але теж з цим можливо працювати. Ну, нехай ось такий елемент у нас буде тут. Сюди ще одного кота. Ми догенеруємо. Ви бачите, за кожну опцію в мене знімають по 4 токени. І ви можете ось таким чином дорощувати ваше зображення. Ну, який жах. Мені ось цей варіант більше подобається. Є
можливість маскувати об'єкти зайві якісь, наприклад, ось таким чином. Це працює, мабуть, теж ця штукенція буде в мене потребувати, ну, скажімо так, якісь токенів. Так, що у нас є? Завантажити, додати зображення, і завдяки цієї кнопці ми можемо власне зображення додати і опрацювати її цим сервісом. Спробуємо тут щось прибрати. Ось, наприклад. Ну, або замаскувати це можна. Спробувати таким чином це зробити. Якусь частку зображення. Так. Перегенерація можлива теж. На ті часті, які вже було додано зображення, можливо заново перегенерувати ще деяке. Кількість цих варіацій об'єктів. Ну, чомусь, ви бачите, ага, працює. Так. Що ми можемо тут додавати? Кількість деталізації. Ну, мабуть, більша кількість теж буде токенів потребувати, та таке інше. А ось так, повертаючись до оригінальних наших зображень, з чим ми можемо працювати? Ми можемо і тут теж працювати з існуючим зображенням. Наприклад, я знайду зараз у нас зображення, як завжди, Дніпровської політехніки. З вами спробуємо попрацювати саме з цим зображенням. Ми його перетягнемо ось сюди. Ось воно завантажилось. І можемо спробувати. Тут є ось такі повзунки. Вага зображення, тобто відповідність до елементів та відповідність до опису. Що це у нас? Головний корпус університету в кіберпанк стилістики. Так, ну тут ми з вами отримали безліч всього цікавого. Мову я забув перемкнути. І спробуємо обробити наше зображення, яке ми сюди спробували додати. Згенеруємо. А, ну ж, потрібно було кольори додати. Тобто обробка фотокарток теж у нас з вами буде можлива. Ну, я маю надію, що вона зараз працює, ми щось побачимо. Тому що ви бачили інколи час, який витрачається на з'єднання. Ось, бачите? А у нас різноманітні варіанти. Якщо ми зменшимо вагу цього елемента та збільшимо вагу кіберпанку, зменшимо до 50%, та спробуємо ще раз прогенерувати, ми отримуємо
головний будинок, який буде відрізнятись за формою дуже-дуже сильно від оригінального зображення. Таким чином, ось цими важелями ваги ми з вами будемо надавати інші деталі. Ну, тобто, бачите, якась на задньому плані з'явилася обсерваторія, кількість колон зменшується, збільшується, інколи ці колони інакше виглядають та таке інше. І ми з вами завжди зможемо попрацювати. Ну, я спробую ще раз натиснути кнопку обробки фону. Ну, мабуть, з цього приладу, оскільки це якась трудоємна операція, нічого, на жаль, не вдається сьогодні. Ладно, ми подивилися те, що змогли. Рухаємось далі. Давайте переглянемо, що ми можемо тут робити. Бачите, праця за конвою, ну, ми вже її переглянули. Ми можемо сюди завантажувати. Чому тільки PNG? Ну, ось наше зображення якесь. А, стоп. Це вивантажувати, не завантажувати, не? Аплат, ось, from наші комп'ютери, не? Десктоп і десь ось. І що ми можемо тут робити? Перегенерувати цю зону. Наприклад, двері у стилі кіберпанк. І ми спробуємо ось тут прогенерувати щось інше, замість того, що було в оригіналі. Ну, тобто, щось на кшталт фільтрів в Photoshop ми з вами можемо генерувати ось так. Ну, чомусь у нас те, що прогенерувалося, не відрізняється, тому що я десь не встановив прапорець того, що ми можемо з цим вільно працювати. Ще що може робити... А, стоп. Спробуємо ось тут зробити... помітити цю зону та спробувати перегенерувати окремо цю зону. Може, так буде краще щось. Бачно? Зараз спробуємо. Якщо вдасться, це буде дуже добре. Ось, бачите? Тобто цей фільтр вирішив ось таким чином це зробити. Бачите? Чотири варіанти. Бац. І ми отримали ось таку зону перегенеровану. Ну і таке інше. Які ще режими у нас з вами існує? Генерація текстур. Режим генерації текстур. Ну, в якості базового спробуємо. Ага, текстури генеруються з тривимірних елементів. Формат OBJ в мене... Немає, мабуть, у швидкому доступі. Зараз ми передивимось, чи є формат тривимірний десь поруч. Немає, ладно, генерацію текстур не будемо заморочувати. А ще, для чого я використовував цей сервіс? Ну, ви бачите, генерація зображень тривимірних та ізометричних. Далі, генерація флаєрів, постерів, персонажів,
Генерація обкладинок книжкових. Ну, це було екологічне спрямування, там кольори різноманітні додають. Ось на підставі елементи технічної творчості, персонажки. Ну, ви бачите, що я наші жовто-блакитні кольори використовував під час генерації безлічі цих флаєрів та різноманітних персонажів та моделей автівок, генерація персонажів, наші школярі, наприклад, генерації ідей, які пов'язані з навчанням, наприклад, із взаємозв'язком. Ось бачите, генерації текстур, знов поліграфічна продукція та таке інше. Ну, тобто, дійсно, за допомогою цього сервісу ми з вами можемо шукати, втілювати наші ідеї до життя. Ну, навіть я генерував колись, може не в цьому сервісі, генерував приклади програм для подій для того, щоб потім їх використовувати в якості шаблону. І ми з вами отримуємо авторський варіант цих елементів. Отже, сьогодні ми подивилися приклади двох найбільш розповсюджених сервісів штучного інтелекту для генерації зображень, а вже ж ми не встигли переглянути всі можливості та налаштування, але базові знання ви вже отримали. Я вам дякую за увагу.